Україну цього року атакує по-справжньому африканська спека. Стовпчики термометрів сягали до рекордних 40 градусів тепла. Мережі інтернет, жарти та фотожаби. Морозного повітря вам в ленту. Хочу, щоб переді мною ходив Карлсон. Закарпаття – унікальний регіон. Зима приходить неочікувано для влади в грудні, літо неочікувано для всіх в серпні. Ні, ну я, звісно, нич не маю проти літа. Але у мене тільки що кросівка застрягла у асфальті. Таке пекельне літо нам подарували середземноморські та північноафриканські антициклони. На рівнині це 35-36 градусів і передгір'я іще, а в горах температури становитимуть 30-34 тепла. Вже за тиждень після аномальної спеки на Закарпатті чекає інша крайність погоди – штормові попередження. З 37 градусів температура знизила до 22, а сонячне небо змінило дощі. Найбільш інтенсивні це в Ужгороді були опади. Протягом 3 годин майже всі опади пройшли через нашу територію. Унаслідок випадіння цих опадів відбулося незначне підвищення рівня води на річках. Ми маємо до півметра наразі підняття. Причину таких змін експерти вбачають у глобальному потеплінні. Останнє слід розуміти не буквально, а як непрогнозованість клімату. Фактори, які його викликають, є природніми. Отже, і до появи людей, очевидно, клімат на планеті змінювався неодноразово. Та наразі до сукупності чинників, які викликають різкі зміни погоди, подекуди і людина переклала свою руку. А чого ви хотіли? Забруднення довкілля, гори пластику, вирубування дерев? Невже хтось сумнівався, чим обернеться таке недбальство? Говориться про те, що це і парникові гази, до яких належить там вуглекислий, які викидаються в величезних масштабах у атмосферу. Це і ті ж вирубки лісів, які зрештою призводять до того, що цей вуглекислий теж не утилізується. Це величезна кількість машин, ну і так далі, і так далі. Але знову треба розуміти, що навіть коли на планеті не було людини, циклічно клімат змінювався і далеко не одноразово. Тобто, мабуть, це величезна сукупність факторів, які зрештою призводять до таких різких коливань. Не встигли краяни оговтатись від негоди та зрадіти хоч якісь прохолоді, як знову відчули, що таке плюс 35 і вище. І поки це єдина стабільність у температурі. Тому, щоб не отримати сонячний удар, лікарі радять уникати прямих променів, носити легкий одяг та обов'язково головні убори. Слідкувати за раціоном та фізичними навантаженнями. Не потрібно фізичне навантаження, навіть якщо це просто спорт, то активний спорт – в такий період краще від нього відмовитися і їсти, краще вживати їжу, якісь легкі продукти, молочно, кислі, фрукти, овочі, щоб не була така напруга на організм. Відмовитися від алкогольних напоїв. Малечі людям похилого віку та метеозалежним варто взагалі не виходити з дому від 11 до 15 години. А ті, хто завжди в русі, повинні особливо дотримуватися правил у спекотні дні. Мають бути якісь додатково, можливо, якісь тонізуючі напій, тобто воду з лимоном пити, можливо, щоб трошечки енергію піддати. Знову ж білок. Легко засвоїме має бути харчування, тоді простіше це буде переносити. Але для містян спека не привід відсиджуватися вдома. В Ужгородці – свої методи порятунку. Здравствуйте. Кожну годину. Їмо свіжі фрукти, багато свіжих фруктів їмо. Бо ми приїхали з Італії до вас у гості, тому стараємося їсти усі ваші фрукти такі смачні, гарні. Треба ходити на кар'єр, плавати. Остудився і пішов далі по справах. Я п'ю багато води, в тіньку сижу. Все, більше нічого. Холодними напоями. Стараємось сидіти в прохолодних місцях. Добре, коли є кондиціонери в закладах. Я стараюся взагалі не виходити в таку погоду. Від шаленої спеки потерпають і флора, і фауна. В першу чергу земноводні, адже невеличкі водойми в такий період пересихають, а їх жителі гинуть. Окремі види рослини в спеку навпаки починають повторно квітнути. Проте це так само для них погано. Сюди належать теж дуже рідкісні види, наприклад, такі як умбра, яка поширена у нас на території колишнього Чорного Мочеру. Зараз Чорного Мочеру немає, його осушили, і є лише система каналів. Вона і так у червоній книзі. Такі ж проблеми існують і з рослинами. Тобто ви знаєте, мабуть, не один раз зустрічали, що по-новому починають зацвітати різні рослини. Наприклад, у ботанічному саду зараз знову починає розквітати магнолія. Ясно, що квіти є, але зрозуміло, що плоди не зав'яжуться. Це абсолютно зрозуміло, тому що знову не вистачить вегетаційного періоду. Як наслідок, рослина просто витрачає марну енергію і це не є їй на користь. Є і такі тварини, які, як і люди, погано реагують на різкі зміни погоди. Це, знову ж таки, земноводні. Зниження температури
після чого йде підняття температури, знову починають сезон циклу розмноження. У нас теж є такі, до них, наприклад, належать кумки. У нас дві кумки, це жовточерева, червоночерева, і от жовточерева, вона навіть в червоній книзі. У цей період часу, хоча в них і так сезон розмноження розтягнутий, вони знову починають розмножуватись. До таких видів належать і тритони, наприклад, серед таких дуже багато рідкісних. Вони знову починають розмножуватися. Недобре, неприємно для них, тому що ці личинки вже не виживають. Тобто вони не мають можливості, їм не вистачає того вегетаційного періоду для нормального розвитку. З огляду на останні погодні примхи можна очікувати чого завгодно, але за попередньою інформацією спека продовжиться ще до кінця наступного тижня.